Предложенному выгляде її довжина 38,5 см. Значить, в розложеному вигляді ще збільшується. Поміряємо наскільки. Якщо одну секцію витягнути, то довжина збільшилась на 28 см. І якщо ще одну секцію витягнути, то довжина збільшилась ще на 27 см. Ось так. Ось так виглядає. Шпенга, значить, тут у нас є ось таке кріплення. Закручується ось так за годинниковою. Кріпиться проти годинникової. Відкручується так само тут. Так, ось тут таке кріплення на блоки, на спеціальні зажими для блоків детектування. Металево все. Ці чорні тримачі пластикові. Це якийсь пластик, схожий по відчуттям на гуму. Ну, це пластик. Така штанга, розміри показав, як працює, показав. Ось так витягується один і витягується другий, дуже довго. Загальна довжина виходить самої штанги без врахування блоку детектування 94 сантиметри. Ну, з блоком буде більше. Ще сам блок, ще кріплення до блоку. Так.